Здравствуйте. Здрасте. Как доехали? Очень хорошо. Отлично. Ну все, тогда поехали. Поехали. Наталя Хрьомина приїхала до столиці з важким серцем. Вона залишила вдома племінницю саму і дуже переживає, що за її відсутності у квартиру знову вломляться державні виконавці. На зустріч зі столичним адвокатом жінка сподівається, як на рятівний круг. Спасибо. Добрий день, Юрій. Ігор Юрійович, це Наталя, тітя Тетяни. Ігор Черезов, співзасновник адвокатської контори «Черезов і партнери». На його рахунку вже сотні виграних справ. Тому перед тим, як щось обіцяти, адвокат починає уважно вивчати документи. За договор на представлення ваших інтересів в суді. Безусловно, необхідно відкриття кримінального провадження. Тут аж переклеював фотографію в паспорті. Тут аж вел дівчинку к нотаріусу. Тут убеждав нотаріуса в необхідності заключення этой сделки. Те лица, которые все эти действия совершали, они должны быть привлечены к ответственности. Очевидные нарушения, очевидная заинтересованность. Безусловно, есть шансы для того, чтобы вернуть человеку квартиру, ну и наказать, собственно говоря, виновных лиц. Спасибо большое. Тим часом у Наталії Хрьоміної дзвонить телефон. Погані перечуття справджуються. Поки вона в Києві, до Тетяни знову прийшли державні виконавці. Виявляється, адвокат Требусян подав позов до обласного апеляційного суду з проханням негайно викинути дівчину з його квартири. Тож виконавці попередили – суд наступної середи, і цього ж дня ввечері вони почнуть виселення. Ох, як цікаво! Суд ще не состоявся, а вони вже назначили час виселення. Значить, знають наперед, яким буде рішення суду. Надо срочно ехать на это заседание. Надо-то надо, да только разрешение на съемку суд не давал. Но я связался с местными коллегами, они обещали прорваться на заседание. В день заседания снимальную группу снова намагалися выставить за двери. Але наполегливість дає результат. І оператор з камерою таки пробивається до зали засідань. Засідання починається. Справа розглядається в складі колегії суддів. Здавалося б, надії немає. Втім, коли судді дізнаються про те, що тітка Тані подала позов до вищого спеціалізованого суду, починається найцікавіше. Спочатку судді радяться, а потім беруть самовідвід. І слухання закривають. Итак, все, затаив дыхание, ждут решения высшего специализированного суда. Я направил запрос, чтобы нам обязательно сообщили о дате слушания. Высший специализованный суд, завантаженный справами, тож на призначение слухань довелось чекати досить довго. Поки Юля зустрічає Таню з тіткою біля будівлі суду, Стас з адвокатом будує прогнози на сьогоднішній день. Добрий день, Ігор. О, привіт. Какие прогнозы, Игорь, на суд? Ну, будем надеяться на то, что суд пойдет нам навстречу и удовлетворит и нашу жалобу, и жалобу прокуратуры в интересах нашей общей знакомой. В данном случае, получается, моей подзащитной. Так что пойдем в суд, а там посмотрим. Наталя Хрьомина разом с племінницею не можуть стримати хвилювання. Адже вищий спеціалізований суд – їх остання надія повернути квартиру. Втім, вже на порозі суду ми чуємо дивну новину. Слухання по нашій справі перенесли. Думаєте зараз до інформаційного центру, вони все що справа слухається на 10-го годину? Ні, третій склад слухає 14-го годину, тому що у нас не вистачає зараз. Засідання перенесли на 6 часов позже. Все це дуже странно. Я думаю, що вам стоїть знаходитися там весь день. Години до початку засідання розтягнулися на цілу вічність. Наші герої, розчаровані попередніми етапами боротьби, починають втрачати залишки оптимізму. Дівчинка, може прийти? Нарешті третя година. Засідання суду починається. І не на користь запорізького захисника Тетяни. Представники, хто перший? Вважаємо, що даний правочин щодо реєстрації договору доручення вважається недійсним. Не треба на камеру, а по суті, будь ласка. Ти що, ми вважаємо, зв'язку з чим? Чому ви вважаєте незаконність рішення судів першої і ухвали другої інстанції?
В зв'язку з тим, що Скарнякова не мала необхідного обсягу дієздатності. Судді чомусь роздратовані. Їх нервує камера, і вони, здається, зовсім не чують того, що їм каже адвокат Запоріжжя. Я прошу вибачення, 335. Я вже запитала, чи стало позову, є в позовній заяві. Ви знаєте, це обставини. Є деякі шероховатості. Я цим не заперечую це. Поки запорізького захисника не підтримує Ігор Черезов. Ми просимо постановити нове рішення. Ну, ми як захисники і прокуратура з свого боку просимо постановити нове рішення, яким скасувати рішення суду першої та другої інстанції та задовольнити позовну вимогу. Ми вас почули, зрозуміли. Колеги залишаються в нарадчій кімнаті. Прошу всіх вийти. Від рішення Вищого спеціалізованого суду залежить покарають чи ні дійових осіб афери Дениса Самовідова та Андрія Бабарикіна. Це шанс визнати довіреність нотаріуса недійсною і, відповідно, всі угоди купівлі-продажу також. Нервове напруження сягає апогею. Ну що там відбувається? Страшного поки нічого немає, але тетя нервничає і не вірить в справедливе рішення суду. Вони нічого не слухають, вони мене не знають. Вони, розумієте, вони ніхто нічого не слухає. Наталя, давайте дождемося рішення суду. Чому ви не вірите? Судді повертаються з дорадчої кімнати. Яким же буде їх рішення? Яке майбутнє чекає інваліда Тетяну Скорнякову? Довічне тиняння вулицями чи життя у власній квартирі? Колеги суддів ухвалили касаційні скарги заступника прокурора Запорізької області та Скорнякової Тетяни Юрійовни, особи представника погрібної, задовольнити частково. Рішення Жовтневого районного суду міста Запоріжжя від 29 листопада 2012 року та ухвалу колеги суддів судової палати у цивільних справах апеляційного суду Запорізької області від 20 лютого 2014 року скасувати, а справу направити на новий розгляд до суду першої інстанції. Ухвала скаржена не підлягає. Зрозуміло прийняте рішення? На жаль, суддя не визнає довіреність нотаріуса недійсною. Однак рішення всіх попередніх судів відмінено. В тому числі і апеляційного суду, представник якого так відчайдушно відштовхувала нашу камеру. Подождіть, ви не маєте права знімати, по-перше. Подождіть, минуточку. А це означає дві важливі речі. По-перше, Таню припиняють тероризувати держвиконавці. Наразі вони не мають жодних підстав для виселення. Ви ожидали, що таке рішення буде? Ні. По-друге, ця невеличка родина отримує шанс почати справу з чистого аркуша і повернути повне право на квартиру. У суді вони зможуть довести, що Тетяна втратила квартиру не з власної волі, а через аферистів. Тепер вже, по крайней мере, появилась надежда на те, що ми цей процес там закончим в нужном русле, ви ж самі розумієте. Як по мені, то це от на сьогоднішній момент максимальний результат, який можна було достичь. Спасибо вам, ребята, спасибо, що програма є. Спасибо за все. Знаете, когда суд перенес время заседания, я подумал, что они точно что-то мутят. Очень хорошо, что вы туда сразу приехали. Все-таки присутствие камеры очень многое значит. А Наталья Васильевна даже расплакалась после суда. Интересно, а эта судья из Запорожского апелляционного, которая Стасу камеру закрывала, это решение вообще видела? Да та, которая с сумочкой Шанель? Ну да. Так она ж не закрывала, она вырывала камеру. Да, сегодня высший специализированный суд, отправив дело на новое расследование, фактически признал, что справедливость на стороне Тани. А все предыдущие судебные решения, ну, очень крайне сомнительно. Но для того, чтобы квартира Тане досталась окончательно, ой, как много еще работы предстоит сделать. И в первую очередь доказать, что ее любимый – это обычный мошенник, и что они вместе с нотариусом подделали доверенность. И поэтому я вам скажу, что тут еще очень много работы, и ситуацию-то надо держать под контролем. Она сегодня все свободны. Спасибо.